8:30. На стадіоні у міському парку культури та відпочинку «Перемога» зібралися 15 учасників забігу. Серед них Оксана Грибленко. Жінка розповідає, легкою атлетикою ніколи не займалася. Сьогодні перший марафон у житті. Пробігти всю дистанцію не сподівається. Мої друзі – великі бігуни, вони мене запросили сьогодні на забіг, і тому я разом з ними вирішила таким чином відсвяткувати Різдво. У мене дуже-дуже чемна компанія, в мене досвідчені бігуни, які біжуть разом зі мною, вони підтримують, тому я думаю, що я з ними пробігу нормальну дистанцію. Спортсмени бігають навколо стадіону. Мета – 50 кілометрів дистанції, а це 125 кіл. Організатор Сергій Ян у 2019 році пробіг 282 кілометри за 2 дні. Говорить, сьогодні долають мінімальну марафонну дистанцію, яку він у середньому пробігає майже раз на місяць. Це тренувальна дистанція для нас. Не можу сказати, що це легко, але це гарне тренування. Учасники долають дистанцію у довільному стилі. Але новачкам Сергій Ян радить використовувати повільну манеру, не швидшу за звичайну ходу. Це має бути дуже-дуже повільний біг. Для того, щоб нормалізувати кардіосистему, тому що спосіб життя більшості людей сидячий. Також треба адаптувати усе тіло під біг. Під час марафону важливо зберегти правильний ритм дихання, каже Сергій Ян. Для цього учасники постійно комунікують. Людина повинна спокійно дихати, не має бути задишки. Це один з найважливіших показників. Треба, щоб людина бігла і спілкувалася. Тому ми біжимо 50 кілометрів, 100 кілометрів, добу, 2 доби, і ми постійно спілкуємося. Участь у такому забігу може взяти кожен. Таким чином пропагують здоровий спосіб життя. Ми організовуємо ці забіги для чого? Щоб кожен містянин або не містянин міг прийти, взяти участь, запитати про здоровий спосіб життя, як почати бігати, навіщо це, чому ми саме так бігаємо. Марафонський забіг тривав 5 годин. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.